Анатолію Даутову 68 років. 34 із них він працює лікарем-бактеріологом у лабораторному центрі. Зараз виділяє рибонуклеїнову кислоту з мазків. Каже, це потрібно, щоб дізнатися, чи хвора людина на COVID-19. Біленький. Я наставлю. І ставлю. Таким чином. Чоловік розповідає, за весь час роботи стикнувся з різними захворюваннями, серед них епідемія свинячого грипу у 2009 році. Але найбільше, каже, його роботу змінила пандемія COVID-19. Змінилися настільки, я рахую, в позитивну сторону для наших, особливо спеціалістів, це така школа життєва, яку він ніколи в житті не отримає. За такий короткий період мається на увазі. Ми тільки от по виділенню 5 різних методок освоїли, раз. Ми знаємо тенденцію світову, яка розвивається. Тобто ми в ногу зі всім світом фактично. Ми виділяємо нічим не гірше і детектуємо той матеріал, який поступає від будь-якої лабораторії європейського або іншого рівня. Так само, як колись от, не хотілося сідати за комп'ютер, бо це ж важко, мозги напряму, так і тут, але треба себе переламати. А це мікробіологиня Ольга Панасюк. У лабораторії центру дівчина працює 4-й місяць. Каже, навчилася робити ПЛР-дослідження, щоб допомогти своїм колегам, які не встигали опрацьовувати зразки. Я працювала в цій установі до того, як перейшла в лабораторію, так що колектив для мене знайомий, а робота мені подобається. Важко? Ні, не важко. Заступниця директорки лабораторного центру Юлія Кравчук показує кімнату, в якій опрацьовують результат аналізу. Каже, роблять це за допомогою ось таких приладів – ампліфікаторів. Результати дослідження відображаються на комп'ютерних графіках, Юлія Кравчук розповідає, з обладнанням вчилися працювати самі. Ми безпосередньо виконуємо свою роботу як лікарів, бактеріологів, так і вірусологів, так і безпосередньо працюємо самим обладнанням, його налаштовуємо. Ми пізнаємо щось нове, ми вчимося, ми удосконалюємося. І надзвичайно приємно і цікаво працювати. Так, зараз цей період, можна сказати, такої школи, яку ми проходимо зараз в цій роботі, нон-стоп, ми практично, за весь рік, от я практично працюю 13-й рік, за цих 9 місяців роботи – це неймовірний досвід. Зараз у лабораторіях центру за день роблять від 300 до 600 досліджень методом полімеразно-ланцюгової реакції, каже завідувачка вірусологічної лабораторії Уляна Ільницька. Із серпня по вересень, коли був пік захворюваності, приймали більше 2000 аналізів і працювали понад 12 годин. У нас безперервна робота, безперервний обід, безперервний відпочинок. Без вихідних, без свят, без лікарняних. Ми повинні працювати потити і все решта. Богдана Сарабун, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.